Це будинок був на вулиці Ярославській, більше 100 років йому. Ось ті дядьки його розбирають. Поділ – історичний центр столиці. Це те, що лишилося від найстарішого будинку на вулиці Ярославській. Минулого тижня об'єкт зрівняли з землею за лічені години. Будинок побудований 1811 році. Це є приклад дерев'яної побудови старого подолу, і насправді таких будинків фактично не збереглося. О 5 ранку, відразу після закінчення повітряної тривоги, приїхали техніки і почали демонтаж цього будинку. Зруйнувати будівлю вирішив її власник, бізнесмен і юрист Сергій Боярчуков. Права власності на приміщення він набув ще у 2007 році, а потім орендував і саму земельну ділянку. Бізнесмен каже, зробив все законно, а на місці 200-літнього маєтку тепер збирається зводити клубний будинок. По-перше, там не було ніякого повного знесення. Всі фундаменти і навіть одна стіна залишилися на місці. По-друге, науково-технічне дослідження виконане Державним науково-дослідним інститутом будівельного виробництва, де зазначено, що в конструкціях будівлі наявні пошкодження, через які не може бути забезпечена надійна та безпечна подальша експлуатація. Але реконструкція дуже типова, на жаль, для Києва, для знищення будівель, виявилась повністю демонтажем до фундаменту. Також 2015 року цей будинок мав отримати статус пам'ятки історії, пам'ятки архітектури, але, на жаль, через зволікання відповідного департаменту КМДА він так і не отримав цього статусу. Це підтвердили в Міністерстві культури. Там зазначили, що не мали юридичних підстав забороняти реконструкцію. Проте про повне знесення не йшлося. На жаль, ті, хто мусив би опікуватися об'єктами культурної спадщини, а саме фахівці столичного управління охорони культурної спадщини, не знайшли можливості звернути увагу на цей об'єкт. Було встановлено, що за даною адресою будівля не має статусу пам'ятки, вона не віднесена й до щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Не мала статусу цінної історичної забудови – це реєстри, які ведуться міською владою. Жодних дозволів на знесення надавала і міська рада. Про це написав Віталій Кличко на своїй сторінці в Телеграм. Щодо кричущого випадку знесення понад 200-річного будинку на Подолі, на що міська влада не давала жодних дозволів чи погоджень, я ініціюю розірвання Київрадою договору оренди на Ярославській 13Б, оскільки приватний власник, всупереч усім нормам і здоровому глузду, прикрившись листом Мінкульту, вирішив, що може паплюжити історичну спадщину нашого міста. Цей власник об'єкта нерухомості, він отримав повний пакет документів згідно норм чинного законодавства. І міський голова у своєму пості не зазначив жодної норми, пункту у цьому договорі, що саме порушено власником, хай навіть недобросовісним, який знав, що зазначений об'єкт є де-факто пам'яткою архітектури. Саме обов'язок суб'єкта владних повноважень місцевої влади вчинити дії, щоб такий об'єкт набув юридичного статусу. За фактом знищення будинку у поліції відкрили кримінальне провадження. Справу кваліфікують як самоправство. Даніл Снісер, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.